Почнемо з приємного. Україна і Хорватія підписали угоду про довгострокову підтримку та співпрацю. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він розповів, що зустрівся з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем. За словами нашого очільника, угода охоплює розмінування, реабілітацію, європейську інтеграцію України та військову допомогу. Зокрема, країни разом будуть розвивати оборонно-промисловий комплекс. Хорватія теж продовжить надавати обладнання і ділитися знаннями з гуманітарного розмінування, зазначив український президент.